25 грудня у світі святкують Різдво. Ми вирішили запитати тернополян, коли святкують вони – 25 грудня чи 7 січня? Та чи готові святкувати разом зі світом саме 25 числа? Відповіді дивіться у сюжеті. Святкую так, як і всі. Якого числа? 25 чи 7? Я два рази святкую – і 25, і 7. А чи готові ви святкувати тільки 25-го? Якщо всі будуть святкувати, я теж буду святкувати, як і всі. Ми з сім'єю святкуємо Різдво 7 січня, але, напевно, коли буде перехід на 25 грудня разом для святкування разом з усім світом, то я вважаю, що я готова також перейти на святкування 25 грудня. Я вечерюю двічі і Різдво святкую двічі. І думаю, доречно буде, якщо українці святкуватимуть все-таки 25 грудня Різдво зі світом. А чи вживаєте ви вислів католицьке Різдво? Ви знаєте, останнім часом перестала. Так, якщо ми раніше називали польське Різдво, католицьке Різдво, то останнім часом я просто кажу Різдво зі світом. В принципі, 7 січня більше. У нас в родині 25 грудня ніхто ніколи нічого не робив. Це врахувалося як святковий день. Називали польське Різдво. На 6-го на 7-е, 6-го числа на 7-е. 25-го не святкуєте? Ні, не святкуємо. Якщо весь світ дійде згоди, то я готова. Так. Чи готові зі всім світом святкувати 25 грудня Різдво? Ви знаєте, я не противник святкувати і 25-го числа, але все-таки наше, за нашими традиціями, від наших батьків, прадідів іде все-таки 7-го числа, все-таки там ходив вертеп. Ще пам'ятаю з самого дитинства, як ми брали участь у цьому вертепі, і це було чудово. І якось, напевне, в нашому менталітеті воно якось не вкладається все-таки поміняти.